Дорогі у Христі, брати і сестри, у дуже складному часі, часі війни, доводиться нам святкувати урочистість Христового Воскресіння. Це найбільше християнське свято, свято радості і надії, затьмарюється жахливими образами вибухів, загиблих людей, повідомлень про смерті та поранення наших захисників. Звуками сирен, повітряної тривоги в наших серцях часто пробуджується страх за себе, за близьких, за долю народу і невпевність у завтрашньому дні. Ми є немов ті учні, що стали свідками смертного вироку, страшних страждань та смерті Господа Ісуса, які зібралися вечернику за зачиненими дверима свого суму і страху. І саме тоді приходить до учнів воскреслий Господь. Євангеліє від святого Йоанна описує на цю подію так. А як звечоріло того самого дня першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхились до юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік. І врадувалися учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам!» На тілі Ісуса були сліди ран, але Він був живий, тому і зраділи учні, коли Його побачили. Ще раніше Ісус сказав: «Я дорога, істина і життя». А також до Марти, сестри Лазарія: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки». Господь і тепер стає поміж нами, хоче бути з тими, хто вірує в Нього, щоб давати нам надію, мир життя. Він приходить посеред наших страхів, слабкостей, хвороб, різних труднощів і страждань. Він додає нам віри і сил у своїх святих таїнствах, молитві, допомозі потребуючим. Його довіряємо всі наші радості і біди, нашу надію і біль. Приходьмо з цим усім до Нього через непорочне серце Марії, якому ми посвятили самих себе, якому ми присвятили Росію та Україну, так, як просила про це Матір Божа Фатімі. Молімося до Богородиці, включаємося в молебень п'яти перших субот, щоб якнайшвидше запанував мир на нашій землі, щоб якнайшвидше затріумфувало її непорочне серце. Нехай опіка та заступництво Марії допомагає нам у прямуванню до нашої єдиної мети – вічного життя з воскреслим Христом у домі Отця. Христос воскрес! No, pani Nino, my duże tiszymy się, że wy tu je znamy, bo my zawsze tak razem, my tak jak od narodzina. Tak. No i my duże tiszymy się, że wy tu przyszli do nas, że my każdego dnia my je tu razem molimy się, śpiewajemy, spożywajemy wieżu. No i jak to wam? Ja lишилась одна i duże dziękuję, że Владика взяв і сестри до себе, і мені було дуже добре, як у своєї родини. Я після інсульта я не можу розмовляти гарно, як можу, так і вам кажу.
Я дуже-дуже вдячна. Владика, я дуже добре до мене відносився, сестри. І я отримала такий затишок, що я навіть вдома так навіть вдома не почувалася. Не почувалася вдома, як тут у Владики. І разом молимося, щоб разом молилися, щоб кожного дня, да, щоб весни, війна, огня і війна швидко не було. Не було швидко, швидко закінчилася, правда? Да. Співаємо в каплиці. Так, обов'язково. Святий Боже, гарне, святий кріпкий, да, святий безсмертний, помилуй. Да, помилося. Так же дуже дякуємо. Дуже дякую, дуже дякую. Ми також тішимося, що пані Ніна є з нами, що то і тішимося її присутності. Да. Так же всього доброго. Дуже дякую вам. Ані. Дуже дякую. Ну, нема за що. Другого квітня черговий гуманітарний вантаж із Польщі до хабу антикризового гуманітарного штабу Львівської архідіоцезії привезла посол до Європарламенту від Польщі пані Беата Кемпа у співпраці з отцем Цезарієм Хвільчинським із парафії Святого Йосифа у Журавіні. Це біля Вроцлава, де разом із фондом «Ми поляці» організували акцію допомоги «Журавіна для України». В Брюховичах пані Беата Кемпа зустрілася з єпископом Леоном Дубравським, ординарієм Кам'янець-Подільської дієцезії, а також священниками з антикризового штабу, черницями, які працюють у Домі Милосердя, а також із лицарями Колумба та волонтерами, які розподіляють гуманітарну допомогу серед біженців і відправляють продукти до охоплених активними воєнними діями регіонів України. Окрім того, європосол пані Беата Кемпа відвідала також митрополичу базиліку Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові. Там вона зустрілася із архієпископом В'ячеславом Мокшицьким, аби обговорити актуальні потреби жертв війни в Україні. Також європосол запевнила митрополита у подальшій гуманітарній підтримці України і висловила намір знову особисто прибути до Львова, супроводжуючи вже наступний гуманітарний вантаж. Бо тут пан сказав, що попередній раз, що провезе. Так. Чи це? По рації. Комуніканти. Ага. Комуніканти, так. Сьогодні, 2 квітня, перша субота місяця, Святіший Отець Папа Франциск довірив Росію і Україну непорочному серцю Божої Матері Фатимської і просив її про мир для нашої батьківщини. Але Матір Божа сказала, щоб виповнилася ця її обітниця, вона також просить нас, щоб ми виконали прохання нашого Господа, які Він сказав через нею. Перша умова – це сповіду першу суботу місяця. Друга – свята причастя в першу суботу місяця. Третя умова – це розарій у намірі відшкодування в першу суботу місяця. Четверта умова – п'ятихвилинне роздумування над таємницями розарію в першу суботу місяця. І якщо хтось не може виконати умов у суботу, то може це зробити в неділю, так сказала Матір Божа, за що мої священники зі слушної причини дозволять на це душам. Мої дорогі, пам'ятаємо про ці зобов'язані. Молимося про мир в нашій батьківщині. І в цьому можуть допомогти нам ці маленькі молитовники богослужіння перших субот місяця, яке нам видало наше видавництво. І це Фатима актуальна для України. Це можна набити в наших парафіях безкоштовно. Нехай вони служать
нашому ліпшому спілкуванню з Божою Матір'ю. І сьогодні також 17-та річниця смерті Івана Павла ІІ. І за його заступництвом також молимося надалі про мир в нашій батьківщині. Царице миру, молись за нас. Дорогі брати і сестри, дорогі мої співбрати-священники, дорогі рицарі Колумба, всі наші волонтери, хочемо сьогодні в такий день особливий, тому що ми звершуємо літургію в латинському обряді, але всі тексти сьогодні звершуємо з урочистості Благовіщення, тому що за юліанським календарем сьогодні є урочистість Благовіщення. Тому і сьогодні таким чином єднаємо наші серця за посередництвом Марії, молячись передусім за Україну, яка потребує цієї молитви, нашої молитви, і просимо її, щоб вона за нас заступалася і випросила для нас мир, якого сьогодні нам так бракує в наших серцях, в наших родинах, а передусім на тих теренах, які сьогодні є так жорстоко ранені, вбивані і так дуже міцно сьогодні страждають і цієї молитви очікують від нас. Господи, помилуй. Проси собі знаку Господа Бога твого. Дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. На віки вічні. За нашу державу в цю урочистість Благовіщення, ще хочу на завершення подякувати всім вам. Знаю, що слово «дякую» воно замало, чи це нічого не можна цим сказати, але дякую від щирого серця за все добро, за всі ці наші спільні старання всім, кожному з вас, зокрема, всім, хто цілим серцем, як тільки міг, долучався до цієї нашої спільної праці.
Я хочу подякувати за, те, що фактично ми тут зробили. Там 81 хвила. Дякуючи Фундації Даю Надію, може вона так не звучить часто, але всі ті габарити, ті всі машини прийшли на нашу фундацію. Тому на самому початку ми фактично привозили все і роздавали. Dopiero późniejsze my podumali, że to tak trzeba do tego zrobić jakieś zwity. I ja chcę podziękować panu Petry. Ja może sobie zmieszczę na dany czas, na przykład nasza koncesja, miejska koncesja, co nasza kuria porobowała, więc to jest szybkie, bo na 4 tysięcy personów, jakich my już nas jakoś przyjęły, w jakiś sposób. Jeszcze z tej monastery, є люди, тобто ми запросили опитування по парафіях, де люди є і далі. Тобто, щоб ми розповідали собі, скільки людей просто в тих місцях, де знайшли біля парафії чи біля наших монастирів. Слава тобі, душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, на початку і нині, і по всіх час, і на віки вічні. Амінь. У Львові вшанували жертв авіакатастрофи під Смоленськом. У Львівській митрополичій базиліці відбулася поминальна меса за загиблими 10 квітня 2010 року представниками польської влади. Нагадаю, що 12 років тому президентський літак глави польської держави Леха Качинського зазнав авіатрощі біля російського Смоленська. Тоді загинуло 96 людей, в тому числі польський президент Лех Качинський з дружиною та представники польської політичної і громадянської еліти, які його супроводжували, а також екіпаж літака. Авіакатастрофа сталася в загадкових обставинах, які мають ознаки замаху, організованого росіянами. Богослужіння 9 квітня у Львові очолив львівський митрополит-архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Молитовно вшанувати загиблих прибули польські дипломати і працівники консульства на чолі із пані консул Елізою Дзвонкевич, представники польських організацій і українського середовища та паломники із Польщі. Архієпископ М'ячеслав в проповіді сказав: «Минули роки після тих подій, і ми бачимо, що мало чим змінився менталітет нащадків катинської різанини. Вони й досі застосовують подібні методи, цього разу щодо українського населення. Ми бачимо, що зло не здається. Так було тоді і так є зараз. Тому у світлі цих подій ми можемо запитати про значення людської смерті і знайти його у перспективі смерті і воскресіння Христа». Після завершення святої меси відбулося покладання квітів біля пам'ятної таблиці жертвам катинської трагедії, а також в інтенції загиблих відбулася молитва «Ангел Господній». Квітня до Львова із робочим візитом прибули представники міжнародної католицької благодійної організації «Kirche in Not». Це офіційний благодійний фонд апостольської столиці, який в Україні допомагає вести душпастерську діяльність, а також підтримує проекти, пов'язані із релігійною освітою, католицькими медіа і відновленням католицьких сакральних споруд.
Після повномасштабного вторгнення Росії до України Кірхейнот почала збирати дані щодо потреб католицьких релігійних осередків в Україні, які допомагають вимушеним переселенцям. Також організація займається пошуком благодійників по всьому світу, які б могли допомогти українцям. Представники головного офісу організації Магда Качмарик і Марко Менкалія відвідали усі осередки для біженців на території Львова та околиць, якими опікується католицька церква. Там вони зустрічалися із біженцями та волонтерами. Зокрема, пані Качмарик відвідала Бенедиктинський монастир у селі Солонка біля Львова, парафію святого Яна Павла II у Сокільниках, а також будівельний майданчик, на якому тривають роботи із зведення жіночого притулку, дому для жінок у кризовій ситуації, яким опікуються сестри Альбертинки, а також притулок для чоловіків, яким опікуються брати Альбертинці. Також представниця Кірхейнот разом із архієпископом М'ячеславом Мокшицьким відвідала один із найбільших осередків прийому та розподілення біженців у Львівській архідіоцезії. Це паломницький дім блаженного Якова Стрепи у Брюховичах. Тут не лише дають біженцям дах над головою, а й уділяють психологічної та медичної допомоги, а також допомагають із виїздом за межі країни на час війни. Представники папського благодійного фонду мали змогу поспілкуватися із тимчасовими мешканцями осередку, побачити, в яких умовах вони проживають, почути їхні історії і навіть послухати невеликий дитячий концерт. До речі, двоє з його учасників походять із багатодітної родини, що дивом врятувалося з Маріуполя. Представники організації Кірхейнот кажуть, що дуже вражені побаченим і обіцяють допомогу. Діти хочуть подякувати за все, що правда тут мають, що отримали. Дякуємо до архієпископу, дякуємо, правда, тут пані Магді, правда, Кірхейнот, правда, дякую всім жертводавцям. І наші діти такі маленькі солодощі з Львова, правда, придають. Але користуючись нагоди, хочу подякувати нашому отцу Владиславу, директору цього центру і всім волонтерам за їх турботу, за їх працю, опіку над вами. І вас також сердечно вітаю, бо я знаю, що ваша ситуація не є дуже легка. Ми всі переживаємо і цю важку ситуацію, яка є. Відбувається тут у нас, в Україні. Молимося, щоб швидко ця війна закінчилася. Voglio ringraziare per l'accoglienza. Так, ми хочемо Богу дякувати за те, що ми є тут серед вас і хочемо допомагати, як можемо. Ми не маємо засобів фінансових своїх власних, але ми хочемо розпізнати потреби тут, які маємо на цій землі. E sono molto importante quello che noi ascoltiamo, quello che noi vediamo. Це дуже важливо те, що ми зараз бачимо, те, що ми розмовляємо з вами, щоб ми потім могли це все переказати різним організаціям в різних країнах. Ви почули, що від 24 країни ця організація працює, доброчинні якісь фінансові установи, яким будемо розповідати ці потреби, які маємо сьогодні в Україні. Лицарі Колумба – ті, хто від початку війни допомагає Україні. 12 квітня в Україну із коротким, однак значущим візитом прибув глава ордену Колумба – найвищий лицар Патрік Келлі. Орден лицарів Колумба, який діє в багатьох країнах світу від початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну, почав надавати гуманітарну підтримку постраждалим від воєнних дій українцям за посередництвом братів лицарів із України. На 48-й день війни найвищий лицар Патрік Келлі приїхав до України, аби особисто потиснути руку та виразити свою вдячність лицарям Колумба в Україні за їхнє жертовне та віддане служіння своїй країні в дуже складний для неї час. Також він здійснив введення на посаду національного делегата лицарів Колумба в Україні брата Юрія Малецького.
Це безпрецедентний випадок, адже церемонія посвячення на посаду національного делегата ще ніколи не відбувалася поза межами штаб-квартири ордену в місті Нью-Гейвен у Сполучених Штатах. До того ж, це вперше подібна церемонія відбувається під час війни і на території країни, в якій іде війна. Національний делегат ордену лицарів Колумба в Україні пан Юрій Малецький поділився враженнями від цієї події. Маємо великого найвищого лицаря тут в Україні офіційним візитом. На жаль, цей візит був змушений не, скажімо, такою приємними неприємних обставинах, але ми тішимося, що все ж таки найвищий лицар знайшов час і можливість приїхати сюди. На початку було багато питань, вийде не вийде цей візит. Ми надіємося, що найближчим часом вже буде інший візит, але більш приємних обставин. Another reason, maybe more good reason, yeah. Фактично, я вже по дорозі мав можливість запросити найвищого лицаря відвідати нас відразу після війни. А сам верховний лицар Колумба Патрік Келлі зазначив таке. I just want to say to all of you how gratified I am and honored I am to be with you. Я тільки хочу сказати всім вам, як мені приємно, як я тішуся мати можливість тут бути разом з вами. I think when Father McGivney started the Knights of Columbus 140 years ago, he had no idea where we would be now. Я думаю, що коли отець Макгівні починав лицарів Колумба, закладав лицарів Колумба, він не мав ідеї, де ми будемо зараз. Дякую також пану Роману, який тут дуже нас прийняв, гарно прийняв, не буду казати. Також є вас. Подія проходила аскетично, але тим не менш урочисто і дуже символічно. Вручення інсигній та офіцерської шаблі відбулося в присутності верховного капелана лицарів Колумба в Україні архієпископа М'ячеслава Мокшицького, а також братів лицарів з України, Польщі та Сполучених Штатів. Урочистість відбувалася у стінах колишнього монастиря францисканців-реформатів у Раві-Руській, неподалік кордону України з Польщею. Сьогодні це місце, яке Карітас Спес Львівської архідіоцезії задумував як дитячий будинок сімейного типу для спільного проживання чотирьох родин, перетворилося на тимчасовий дім для сімей вимушених переселенців з охоплених війною території України, для людей з Харківщини, Київщини та Маріуполя. Також тут приймають і розподіляють гуманітарні вантажі, які згодом транспортують у найгарячіші точки на мапі України. Я також дуже сердечно хотів привітати найвищого лицаря пана Патрика. І дуже ми вдячні йому, що він приїхав і не тільки знає про нас через телебачення, через мас-медіа, але хотів приїхати, щоб зробити, поставити свої ноги на нашій українській землі. Я хіба не зможу. Яка дуже терпляча. І дуже дякую лицарям Колумба за центральну, за їх підтримку. Дякуїсти Ойче, побогослав нашого брата рицежа Юрі, який стоїть перед нами, би одновити своє оддання Тобі і отримати інсигнію урженту. And my brother knight Юрі, you have been chosen to hold high office in the Knights of Columbus. Your brother knights have placed their trust in you, that by the fulfillment of the duties of this office, you will help guarantee the welfare and future of the order in Ukraine. Teraz dzisiaj, korzystając z tej okazji, chcemy, żeby Jurij mógł otrzymać insygnia delegata stanowego. Jurij, may you stand here. Brother Malecki, by the authority vested in me, I declare you a state deputy in the Order of the Knights of Columbus, with all the rights, privileges, and duties pertaining thereto, until such time as you are legally succeeded. Congratulations. Thank you.
for all your support for the Knights of Columbus, and we give it to you to say that we're in solidarity with you at this time. Well, I'm tremendously honored to be here in Ukraine. Для мене честь бути в Україні в такий час і представляти тут усіх лицарів Колумба. Для мене честь зустрітися із братами з України та Польщі. Я вражений їхньою відвагою, відданістю, з якою вони служать сьогодні людям. А всім українцям я хочу сказати, ви не самі. Цілий світ стоїть разом з вами в цій боротьбі. Цілий світ молиться сьогодні за вас. Дійсно, ця сьогоднішня подія, яка відбулася тут, в Раві Руській, є дуже символічною для лицарів Колумба. Вперше офіційним візитом в Україну прибув найвищий лицар, і це для нас дуже важлива подія, тому що його візит це є символом, став символом підтримки всіх лицарів в їхній роботі, в їхній праці, тут, яку вони роблять, і символом підтримки для всієї України, зі сторони від всього американської, скажімо, частини, католицької американської частини. Мушу сказати, що лицарі Колумба в Америці нас дуже активно підтримують, допомагають всіляко і матеріально, і духовно, проводять дуже часто молитви за Україну, за мир в Україні. І для нас це є видатний момент. Папський збирач милостині оновив священичі обіти разом із священниками Львівської архідіоцезії. 12 квітня у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулася традиційна меса мира. Це особлива літургія, під час якої священники відновлюють свої священичі обіти. Богослужіння очолив папський елемозинарій, тобто збирач милостині, кардинал Конрад Краєвський. Зі Львова розпочався його черговий візит до України. Цього разу він має передати від папи Франциска ще одну карету швидкої допомоги київським медикам. Під час меси у Львові кардинал Краєвський звернувся до священників із закликом вести життя так, щоб ставати живою дарохранительницею Христа і нести людям Бога не лише під час літургійного служіння, а й за межами храму. Дорогою з Ватикану за кермом швидкої я слухав трансляцію із площі Святого Петра, де папа святкував вербну неділю разом із молоддю, і думав, що у моєму служінні найважливішим є бути Євхаристією після святої меси. Бо служити месу я вмію, а бути Євхаристією після того, як виходжу з храму, бути живою дарохранительницею, бути гостією, яка повинна бути спожита – це завдання для кожного з нас. Конрад Краєвський побажав співбратам у священстві, аби кожен день їх служіння відкривав людям Бога. До речі, разом із Конрадом Краєвським в Україну прибули представники папського благодійного фонду «Церква в потребі» Кірхейннот, Магдалена Качмарик і Марко Менкалія. Тут вони провідують притулки, де отримують допомогу вимушені переселенці, побачать їхні потреби, аби ефективніше нести допомогу тим, які постраждали від війни. Після спільної Євхаристії кардинал Конрад Краєвський вирушив до Києва, аби переказати подарунок від папи тамтешнім медикам і відсвяткувати Пасху Господню в столиці України. Прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Єзус прийшов до Назарету, где ще виховав. В день шабату удався своїм звичаєм до синагоги і повстав, аби читати. В'язням влучив вольність, а невідоме прийжені, аби утісненних відсилав вольними. Drodzy bracia kapłani, gdy przyjmowaliście święcenia kapłańskie wobec biskupa i całego ludu Bożego, wyraziliście gotowość przyjęcia święceń kapłańskich i wszystkich obowiązków, które z kapłaństwem są związane. W rocznicę dnia, w którym Chrystus dał udział w swoim kapłaństwie apostołom i nam, pytam każdego z was. Czy chcesz odnowić przyrzeczenia złożone w dniu święceń wobec biskupa i świętego ludu Bożego? Chcę. Czy chcesz pobożnie i z wiarą odprawiać misteria Chrystusa na chwałę Boga i dla uświęcenia ludu chrześcijańskiego zgodnie z tradycją Kościoła? Chcę. A
abym wiernie wypełniał urząd apostolski, który został jego imieniem powierzony i wśród was był żywym wizerunkiem Chrystusa kapłana, dobrego pasterza, nauczyciela i sługi wszystkich. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Boże Ojcze Wszechmogący, wielkiej pociechy, Ty przez swojego Syna chciałeś leczyć cierpienia chorych. Wysłuchaj łaskawie modlitwy pełnej wiary, prosimy Cię. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Dzięki składaniu Twojej niewysłowionej miłości, gdy Ty zapowiedziałeś w dziejach Starego Przymierza misterium oleju, który daje uświęcenie, i gdy nadeszła pełnia czasów, objawiłeś je ze szczególnym blaskiem w Twoim. Błagamy Ciebie, Boże, niech moc Twojej łaski sprawi, aby ten olej zmieszany z wolnościami stał się dla nas sakramentem przynoszącym Twoje błogosławieństwo. Aby przez sakramenty, w których będzie użyty ten olej, wzrastał Twój Kościół. Ich z Chrystusem w Duchu Świętym przez wszystkie wieki wieków. Amen. 14 квітня у Великий Четвер у Митрополичій Базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові урочистою літургією Вечері Господньої розпочалося пасхальне тридення. Перед початком спільної молитви молодь привітала священників та архієпископа М'ячеслава Мокшицького з днем встановлення таїнств священства та Євхаристії. Згодом митрополит висловив глибоку вдячність Господу за всіх священників, які служать у Львівській архідіецезії. Проповідь на месі виголосив отець Славомір Зелінський, директор загального душпастерства. Ізраїльтяни щороку святкують свято Пасху,
тобто прихід Господа. Великої суботи. Починається перша частина літургії Великої П'ятниці, літургія Слова. В першому читанні пророк Ісая заповідає благословенні плоди муки і смерті Месії, на якого Бог поклав гріхи усього людства. Ото ж я повідже моєму слузе, вибієши, вивищи і бардзо вирощи. Як вірю ослуп'яло на його відок, так нелюдсько зостав ушпецоне. Його вигляд і постач його була неподобна до людей. Ойче, в Твої руки складам духа мого. Ойче, в Твої руки складам духа мого. Читання з послання до євреїв. Маючи великого первосвященника, який прийшов небеса,
Ісуса, Божого Сина. Тримаймося визнання, адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому. Для нас Христос став ще послушним аж до смерті крижовой. Для того Бог вивищив понад всього і даровав мені понад всяке ім'я. Хвала Тобі, Богу. По вечері Ісус вийшов з учнями свими за потоп Цедру. Był tam ogród, do którego wszedł on i jego uczniowie. Także Judasz, który go wydał, znał to miejsce, bo Jezus i uczniowie jego często się tam gromadzili. Judasz, otrzymawszy kohortę oraz strażników od arcykapłanów i faryzeuszów, przybył tam z latarniami, pochodniami i bronią. A Jezus, wiedząc o wszystkim, co miało na niego przyjść, wyszedł naprzeciw i rzekł do nich: Kogo szukacie? Odpowiedzieli: Jezusa z Nazaretu. Rzekł do nich Jezus: Ja jestem. Również i Judasz, który go wydał, stał między nimi. Skoro więc Jezus rzekł do nich: Ja jestem, cofnęli się i upadli na ziemię. Módlmy się najmilsi za święty Kościół Boży. Niech nasz Bóg i Pan obdarzy go pokojem i jednością i strzeże go na całej ziemi, a nam pozwoli wieść życie ciche i spokojne na chwałę Boga Ojca Wszechmogącego. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty w Chrystusie objawiłeś swoją chwałę wszystkim narodom. Strzeż dzieła Twego miłosierdzia. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Jedna, Bóg, Sam, Bóg.
Приймаючи Його, ми уподібнюємось до Нього. А саме через віддання та щоденне послуг Богу Отцю аж до смерті. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia i spraw, abyśmy przez udział w tym misterium żyli zawsze dla Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego. Siostry, tę najświętszą noc, którą nasz Pan Jezus Chrystus przeszedł ze śmierci do życia, Kościół wzywa swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Велика субота в митрополичій базиліці. У суботу, 16 квітня, Львівська катедра від самого ранку відкрила двері для продовження адорації біля Божого гробу. О 8 ранку почалася так звана скорботна темна утріння. А вже від 9 священники щогодини благословляли пасхальні страви для тих, хто залишає місто чи не матиме змоги посвятити кошики пізніше. Впродовж дня до Господнього гробу віряни приходили цілими сім'ями. Ввечері вігілійну літургію Пасхи Господньої розпочала молитва світла. Перед входом митрополичої базиліки запалили вогонь. Після цього була молитва посвячення Пасхалу, великої воскової свічки, що символізує Воскреслого Христа. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький розмістив на Пасхалі 5 цвяхів, що символізують рани Христа і актуальну дату – 2022 рік. А згодом запалив його від посвяченого вогню. Згодом Пасхал урочисто вніс у храм настоятель базиліки отець-прелат Ян Нікель. Під час процесії до головного вівтаря віряни ділилися вогнем від Пасхалу. Після молитви псалмами відбулося освячення води. У своїй проповіді архієпископ М'ячеслав Мокшицький закликав бачити трагічне сьогодення України у світлі віри. Сьогодні свята міцно позначила трагедія війни. Тому ми з великою шаною похиляємося над людським життям, особливо над тим, яке раптово обірвалося із приводу війни. Ті люди, які загинули, вже пройшли свою пасхальну дорогу і опинилися перед Спасителем. І хоча їхня смерть наповнила смутком і болем їхні родини і багатьох з нас, ми сподіваємося, що тепер вони перебувають в радості Небесного Царства. Сподіваюся, що вони, перебуваючи перед лицем Творця, є свідками несправедливості і ненависті, яка прийшла в нашу батьківщину. Сподіваюся, що на тому боці вони стали речниками миру. Вони стали речниками миру на землі. Після проповіді, згідно з літургією пасхальної вігілії, відбулося відновлення обітниць хрещення, коли всі присутні і кожен індивідуально вголос відрікався гріха, сатани і всього, що веде до зла. Після цього було визнання віри в Бога Отця, Сина і Святого Духа. Пасхальна вігілія продовжилася Євхаристією.
Радість пасхальної літургії з вірянами розділили представники місцевої влади на чолі з міським головою Львова Андрієм Садовим. На завершення спільної молитви львівський митрополит Мячеслав Мокшицький щиро привітав усіх присутніх із Великоднем, бажаючи миру, радості, а також міцної надії у перемогу добра над злом. Wyrzeka się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby Ciebie grzech nie opanował. Wyrzeka się. Duże dziękuję za narutki pana Eugena Wojko, jaki jest prysutny tut z innymi pracownikami miasta Lwowa, panu Golomi Andrzeju Sadomu, za prysutny, za spilną modlitwę. Nie mógł być z nami do końca, bo ma uważną zustryć. I wszystkim nam przydaje paschalne witanie. Jaką mówimy takoż za te, co im turbuje się pro bliźnicy, który maje tak bogato ludzi w naszym mieście. Dziękuję wszystkim naszym gościom, jaki przybyli tutaj, żeby razem z nami przeżywać ci paschowe wielkodni tajemnicy. Що, які прибули з різних сторін України. Всім нам бажаю, щоб Воскреслий Христос наповнював наше серце миром, радістю, щоб ці хмари обстрілень, бомбардувань не переслонили нашої віри, нашої любові до Господа. Веселого Алілуя, смачного, święconego. Христос воскрес! Христос воскрес! Пан з вами і Духом Твоїм. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Pomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
На світанку 17 квітня бій дзвонів із межі митрополичої базиліки у Львові сповіщав місто про початок особливого дня. Рівно о 7 годині ранку розпочалася резурекційна процесія довкола кафедрального собору, яку із присвятими дарами очолив архієпископ В'ячеслав Мокшицький. В процесі міністранти несли хрест із червоною патрихіллю, яка символізує перемогу Ісуса Царя над владою смерті та фігуру воскреслого Господа. Так римо-католики Львова засвідчили свою віру і почали святкування Воскресіння Христова. Під час святої меси архієпископ В'ячеслав Мокшицький у своїй проповіді закликав усіх вірних вносити пасхальну правду про Воскресіння, насамперед у персональне щоденне життя до своїх родин і середовищ, передусім там, де є біль і страждання. Митрополит зазначив, що ці дні вказують, як Воскресіння набирає особливого значення під час війни. Питання, чия дійсно є свідком Воскреслого, сьогодні набирає особливого значення. Причиною стала війна і пов'язана з нею складна ситуація в країні. Адже в багатьох містах нашої країни сьогодні немає резурекційної радості. Не всюди пройдуть резурекційні процесії та урочисті святкування. Не всюди люди можуть зустрітися при великодньому сніданку. Не всюди люди мають місце, аби спокійно пережити радість Воскресіння Христового. Однак, безсумнівно, незважаючи на ці складні обставини, всюди є присутній Воскреслий Ісус. І всюди лунають слова секвенції. Дивовижно зустрілися смерті з життям в дуелі, вождь життя царює, скуштувавши смерті. Так, браття і сестри, на нашій землі смерті життя зустрілися в дуелі. Достатньо подивитися на Маріуполь, Ірпінь, Харків, Бучу, на Херсон, на збомбардовані лікарні, школи, на знищені міста і села. Однак, як свідок Воскресіння, хочу сказати, смерть програє. Вона вже принесла страждання, вона єднається з ненавистю, але в кінці кінців вона програє, бо переможе життя. Переможним життям є Воскреслий Ісус Христос. Тому з цього місця осмілююся волати посеред терпіння, болю і розпачу. Алілуя! Ісус живе! Разом із Ним живе наша надія. Живе наша надія і не помирає любов. Так відбувається всюди, там, де царює Христос, бо там царює любов, а не зло. Бо там царює життя, а не смерть. Тому посеред горя і страждань вибираємо Христа. А разом із Ним перемогу. Бо той, хто вірить в Бога, бачить і Його присутність у своєму житті. На завершення пасхальної літургії архієпископ В'ячеслав Мокшицький побажав усім дирянам спокійних і мирних пасхальних свят. Tę tajemnicę głosi i przepowiada w Ewangelii. Tę tajemnicę sprawuje w sakramentach, a nade wszystko w Eucharystii. Kochani bracia i siostry, wspólnota Kościoła, którą jesteśmy, zrodziła się, jak słyszeliśmy, z tajemnicy odkupienia. Przeżywając święte Triduum Paschalne, przypominaliśmy sobie drogę odkupienia, która dzisiaj przyprowadziła nas do faktu zmartwychwstania. Jako wspólnota Kościoła jesteśmy dzisiaj świadkami prawdy, że nasz Pan Jezus Chrystus, umęczony za konsusza Piłata, został umęczony i ukrzyżowany, umarł i został złożony do grobu, a po trzech dniach zmartwychwstał, jak oznajmia nam Pismo, a w nim świadectwo świadków tego wydarzenia. I tak jak święty Jan Apostoł, który wraz ze świętym Piotrem biegł do grobu, tak i my przychodzimy do naszej katedry i zaglądamy do grobu. Czy jednak potrafimy powtórzyć za apostołem: zobaczyłem i uwierzyłem. A skoro zobaczyłem i uwierzyłem, czy jestem świadkiem zmartwychwstałego? Te pytania pro te, czy ja dziejsno jest świadkiem Woskresłego, сьогодні набирає особливого значення. Причиною стала війна та пов'язана з нею складна ситуація. Адже в багатьох місцях нашого краю сьогодні немає резурекційної радості. Не всюди пройдуть резурекційні процеси та урочисті святкування. Не всюди люди можуть зустрітися
при великодному сніданку. Не всюди мають місце, щоб спокійно переживати радість Воскресіння Христового. Однак, безсумніво, незважаючи на ці складні обставини, всюди є присутній Воскреслий Ісус і всюди лунають слова секвенції. Дивовижно стріли смерть і життя в дуелі. Вождь життя царює, скуштувавши смерть. Отче, невидимий та великий у своїй щедрості, благослови всю святу церкву Божу під керівництвом святішого отця Франциска, нехай дає автентичне свідоцтво про воскреслого перед усіма народами. Тебе просимо. I życzę pięknego wypełniania swojego powołania kapłańskiego i biskupiego, do którego zaprosił Cię Jezus Chrystus, najwyższy kapłan. Jeszcze raz pragnę podziękować na Jego ręce całemu duchowieństwu za modlitwę, za posługę w tym trudnym czasie, także w czasie Triduum Paschalnego. Tutaj na ręce Ojca, który nam głosił homilię Wielki Piątek, wicedyrektorowi Caritasu Centralnego w Polsce. Dziękujemy za tę solidarność, za wszelką pomoc humanitarną, która tak bardzo dużo płynęła tutaj z Polski. Można powiedzieć z tym wielkim strumieniem, rzeką. Niech Jego chwalebne zmartwychwstanie towarzyszy we wszystkich podejmowanych decyzjach oraz dalszej posłudze dla naszej archidiecezji i całego Kościoła. Chrystus zmartwychwstał. Thank you.
храмове свято на честь Божого Милосердя у Львові Рясному. 23 квітня, у переддень літургійного свята Божого Милосердя, парафіяльна спільнота Божого Милосердя у Львові святкувала відпустову урочистість. В цей день всі згромаджені на спільну молитву дякували Богові за дар парафіяльної спільноти, яка від самого початку свого існування присвячена Божому Милосердю, та випрошували дару миру в Україні та завершення війни перемогою. Урочисту літургію очолив отець прилад Ян Нікель, настоятель кафедрального собору у Львові. У своїй проповіді він розповідав про сутність Божого Милосердя, коли Бог не лише вміє співчувати людині в нещасті, але й бере співучасть у людському стражданні, а також виховує людину з любові і для любові. На святкуванні був присутній міністр державних активів Польщі Матій Малецький та голова правління фонду «Семпер Фіделіс» для Львівської архідіецезії пан Генрі Кридзік. На завершення літургії відбулося виставлення присвятих дарів, молитва коронкою до Божого Милосердя і урочиста процесія навколо храму. Опісля всі присутні ласували смаколиками, які з нагоди свята приготували віряни із парафії Божого Милосердя у Львові Рясному. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha. Храмове свято на честь Божого Милосердя у митрополичій базиліці. 24 квітня, у день літургійного свята Божого Милосердя, римокатолики Львова святкували відпустову урочистість у митрополичій базиліці. В цей день усі згромаджені на спільну молитву випрошували Божого Милосердя та дару перемоги і миру в Україні, а також завершення війни. Урочисту літургію очолив єпископ Леон Малий разом із отцем прилатом Яном Ніклем, настоятелем кафедрального собору та іншими священниками деканату. У своїй проповіді єпископ Леон Малий, говорячи про суть Божого Милосердя, наголошував, що Ісус бере співучасть у людському стражданні, а також виховує людину до життя вічного. На завершення літургії відбулося виставлення присвятих дарів, урочиста процесія навколо катедри зі співом похвального гімну «Те Деум» – «Тебе, Бога, прославляємо». Дякую.
Я дуже тішуся і дуже дякую лицарам Колумба ось новий спосіб ту нашому національному лицарі пану Юрі, що він подумав, щоб зорганізувати таке проміщення, щоб передавати потребуючим людям одяг, який ми отримуємо, який буде служити іншим людям. Ми знаємо, що важкий час для України, він не закінчується, буде поглибуватися, бо ресурси у всіх людей будуть закінчуватися, не всі мають надалі працю. І треба нам подумати, щоб забезпечити людей, щоб не були голодні, щоб мали поміняти свій одяг, а також багато в нашому місті, тут у Львові, є біженців, які приїхали, можна сказати, з нічим, з одною маленьким багажем. І також для них це буде дуже важливе, дуже потрібне. І я тішуся, що ви про це подумали. І в цих проміщеннях, які недавно віддали Римо-католицькій церкві, на самому початку вони будуть відразу так використовані і будуть служити для найбільш потребуючим. Добре. Дякуємо архієпископу за те, що він так гарно відгукнувся на наш запит. Ми з перших днів, коли почали зустрічатися з біженцями, коли почали їм допомагати, з тими людьми вимушено переселеними так сюди, багато з них, хто мусив покинути свої домівки без нічого. Фактично, багато хто просто з одним пакетом прибув сюди, і постало питання, дуже багато зверталися людей, чи є у нас можливість допомогти одягом. У нас масово почали приходити багато допомоги від наших братів з Польщі, також з інших країн Європи, Європейського Союзу. З одягом ми на початку не знали, куди його дівати, і відправляли, скажімо, по різних місцях, особливо на схід нашої держави. Але це тяжко. Прекрасно розуміємо, що тяжко для них в тих умовах, в яких зараз знаходиться багато міст знищених – Ірпінь, Буча, Київ. Тяжко їм це роздавати. І ми вирішили тут, для тих людей, які тут знаходяться зараз у Львові, довкола Львова проживають, надати таку можливість взяти собі, вибрати речі, які потрібні, отримати, особливо для дітей, які потребують, які діти постійно ростуть. Отже, хотіли би повідомити, що цей безкоштовна видача допомоги, насамперед одягу для потребуючих, буде працювати щоденно, крім суботи і неділі, з 11 години до 16 години. Тут будуть задіяні всі лицарі Колумба зі всіх рад Львова, які будуть допомагати, працювати на підтримку потребуючих людей, на малозабезпечені верстви населення нашого міста, а також тих людей, які були змушені покинути свої домівки і фактично залишилися без засобів на існування. Тому запрошую всіх потребуючих, хто має потребу і бажання отримати цю допомогу, сюди звертатися, приходити. Я на